гучні оплески з рук міського голови. Вони отримують документи, на які чекали 2 роки. Ордер на власне помешкання та ключі. Дехто не приховує сліз. Діти, матері й дружини, в яких війна забрала найдорожчих. Цих новоселів визначала із майже 2000 претендентів спеціальна комісія. В першу чергу ми допомагаємо тим родинам, де є найскладніша ситуація, де хлопці загинули, де отримали дуже важкі поранення. І також допомагаємо дітям-сиротам, які пройшли війну. Будинок введено в експлуатацію. Сьогодні 42 сім'ї вже отримали квартири. Серед щасливців і Юрій. Зізнається, коли отримував ключі, навіть тремтіли руки. Схвильовано й тепер відчиняє двері до помешкання. Барабанні удари, бабам. Емоції переповнюють. Юнак оглядає простору оселю вже не вперше. Юрій – сирота, тож власного куточка не мав. Жив у родичів та винаймав помешкання. Одразу після подій на Майдані вирушив у зону бойових дій добровольцем. Навіть сьогодні мав перебувати на сході. Втім, залишився для цього урочистого моменту. Кухня велика, величезна. Балкон на кухні. Великий балкон. І погода, саме головне, погода святкова яка, гарна. Трошки туман, звичайно, але високий замок видно. Він житиме, як і хотів, на 5-му поверсі. Уже уявляє, як пофарбує стіни у білий чи світло-персиковий колір. Тішиться просторою вітальнею. І хоч роботи ще достатньо, Юрій з усмішкою зізнається, 26 січня для нього тепер свято. Надіюсь, що до кінця року вже сюди заїду на проживання. В ближайшому часі збираюся одружуватися. У мене є дівчина, і я тепер вже з впевненістю можу будувати сім'ю, тому що в мене вже своє житло. Квартира Юрія, так як і всі помешкання у цій новобудові, однакової площі – двокімнатні, 67 квадратів. Приміщення на горішньому ж поверсі заклали для соціальних потреб. Поштукатурені стіни, є закуплені котли, також зроблена електророзводка, підведені повністю всі комунікації, є батареї закуплені, вони будуть встановлені. Звичайно, що треба зробити всередині ще ремонт. Білитимуть стіни й оздоблюватимуть кімнати новосели власним коштом. Найближчим часом їм слід оформити реєстрацію, а тоді й право власності. Будинок для вояків зводили понад 1,5 року. На це з бюджету Львова витратили майже 50 мільйонів гривень. Наразі тут ще 11 вільних квартир. Їхніх майбутніх власників визначить громадська комісія. Поки що, аби дістатися до нового помешкання, людям доведеться місити болото, прокласти тут дорогу, встелити тротуарну плитку та завершити благоустрій планують до кінця травня. Загалом же в проєкті житлового комплексу для вояків передбачали 4 будинки. Наступні 3 зводитимуть вже як кооперативне житло. Ніна Сукачна, Зар Петуляк, програма «Очі».